вечір. Інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини продовжує роботу для вас. В студії працює Марія Савицька. І насамперед коротко про головне. Позачергова сесія Миколаївської міської ради знов відзначилась мінуванням будівлі міськвиконкому та пікетами. Але цього разу мітингуючі підтримували міського голову. У Центральному суді обрали запобіжний захід мешканцю Миколаєва Дмитру Кононенко, котрий 15 вересня цього року скоїв ДТП, внаслідок якого загинуло четверо робітників дорожньої служби. Миколаївський зоопарк попросив у депутатів 300 тисяч гривень на відеоспостереження та додаткову охорону. Президент України привітав позитивне рішення Ради директорів Міжнародного валютного фонду про продовження програми співробітництва з Україною та виділення додаткових обсягів фінансової допомоги. В своєму коментарі глава держави наголосив, що вперше в історії відносин між Україною і Міжнародним валютним фондом наша країна отримує третій транш допомоги в рамках однієї програми співробітництва. Рішення фонду відкриває шлях до виділення фінансової допомоги з боку Сполучених Штатів Америки в обсязі 1 мільярда доларів і Євросоюзу макрофінансової допомоги в рамках додаткових ще 600 мільйонів євро. Інших міжнародних фінансових організацій і, що ще набагато більш важливо, воно відчиняє вікно можливостей для залучення іноземних інвестицій в українську економіку. Все це дозволить тримати стабільність гривні, зафіксувати досягнуту нами макроекономічну стабілізацію і підтримати перші паростки економічного зростання. Однобокий режим тиші, порушуючи Мінські угоди на всіх напрямках антитерористичної операції. Ворог провокує українські війська обстрілами з різних типів зброї. Не забувають про себе нагадувати і ворожі снайпери. За минулу добу російські окупаційні війська 30 разів відкривали вогонь по позиціям українських захисників. Незважаючи на провокації, Збройні сили України неухильно дотримуються Мінських угод. На Донецькому напрямку зафіксовано 12 порушень режиму тиші. Зокрема, обстріли з боку противника з гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї велися по позиціям українських військових у Авдіївці, Верхньотарецькому, Зайцевому. Окрім того, по Зайцевому окупанти відкривали вогонь з мінометів 120 та 82 калібру, а по Верхньотарецькому стріляв снайпер. На Маріупольському напрямку зафіксовано 16 порушень режиму тиші. Російські окупаційні війська давалися до збройних провокацій та вели вогонь з гранатометів та стрілецької зброї близу Широкіного, Мар'їнки та Новотроїцького. На Луганському напрямку зафіксовано 2 порушення режиму тиші. Противник порушив режим тиші в районі Новоолександрівки, де відкривав вогонь стрілецької зброї. Вогонь у відповідь сили антитерористичної операції не відкривали. Вперше військові терапевти зі всієї України на 2 дні з'їхались до Одеси. Лікарі, які вже рятували життя наших бійців на полі бою, будуть обмінюватись досвідом з тими, хто ще не працював в бойових умовах. Подробиці знають наші колеги з військового телебачення. В Одесі військові лікарі з різних областей України зібралися на дводенній конференції. Це довгоочікувані збори військових терапевтів. Проводяться вони з метою обговорення проблем, які стоять перед терапевтичною службою Збройних сил України, з метою поділитися досвідом, який отриманий при наданні терапевтичної допомоги хворим і пораненим військовослужбовцям. Багато хто з учасників конференції рятував життя бійців у зоні АТО. Медики стверджують, їх професійний рівень значно підвищився, відповідає вимогам часу. Без перебільшення буде сказано, що не одна тисяча військовослужбовців повернена до строю, врятовано життя тисячам також військовослужбовців, тому на сьогодні нема сумнів в тому, що існує така професія військовий медик. Кращих військових лікарів на перший день з'їзду було відзначено нагородами. Яна Сиденченко, В'ячеслав Назаренко, Олексій Мосейченок, військове телебачення. Через останні події, причиною яких стало львівське сміття, депутати Миколаївської міської ради провели позачергову сесію. Вирішували питання скасування рішення міського голови та внесення доповнень до правил благоустрою, санітарного утримання, чистоти та порядку у місті. Восьма сесія стала однією з наймасштабніших. Засідання відвідали 48 з 54 народних обранців. Окрім депутатів та ЗМІ, прийшли місцеві активісти з плакатами та гаслами на підтримку міського голови. Першими депутати запропонували додати до порядку денного питання надання матеріальної допомоги сім'ям загиблих в результаті дорожньо-транспортної пригоди, що сталося напередодні. В понеділок в нас
буде виконком Миколаївської міської ради, і на виконкомі ми будемо приймати рішення щодо розміру компенсації, яка буде надаватися сім'ям загиблих. Та не встигли вирішити це питання, як поступив сигнал про чергове замінування будівлі міськвиконкому. Вимушені були зробити 30-хвилинну перерву у засіданні, хоча деякі депутати запропонували не покидати сесійну залу. Після перерви, яка вкотре нічого не виявила, сесія продовжилась трохи меншому складі. Два народні обранці покинули залу без вороття. Миколаївський міський голова Олександр Сінкевич до розгляду питань порядку денного повідомив, що напередодні скасував своє рішення щодо прийому львівського сміття на Миколаївський полігон. Вважаю, що сьогодні ми повинні прийняти разом з вами, як з представниками громади, нове рішення. І виходячи з цього, ми будемо розуміти, чи готовий Миколаїв до того, щоб простягнути руку помочі іншим регіонам України. Депутати висловлювали різні точки зору щодо ситуації зі львівським сміттям. Надали можливість виступити і голові Миколаївської районної адміністрації. Очільник наголосила, з 2008 року депутати райради і голова неодноразово зверталися до влади Миколаєва щодо паркану навколо полігону та приведення його до санітарних норм. Ми маємо глобальну проблему, тому що мусор, возщики на протяжении многих лет возят і они не тентированные, этот мусор разлетается. Но почему же вы относитесь к людям села как к второсортным людям? Почему вы их не слышите на протяжении уже многих лет? Сьогодні виступала велика кількість депутатів. Кожен висловив свою точку зору. Доповів і директор КП «Миколаївкомунтранс». Дебати тривали кілька годин, перемішані з міцними та провокаційними висловлюваннями. Сесія закінчилась прийняттям рішення, за яке проголосували 35 народних обранців. Відсьогодні Миколаївський полігон не приймає тверді побутові відходи з інших регіонів України. Катерина Лисюк, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Цього тижня 10 южноукраїнських рибалок оголосили голодування. На такий радикальний крок активістів підштовхнули дії сумнозвісного підприємства «Антина». Після тимчасової перерви товариство з обмеженою відповідальністю знову розпочало промисловий вилов риби на Олександрівському водосховищі. Подробиці знають наші колеги з Южноукраїнська. Боротьбою з вітряками назвав суперечку з «Антиною» один з южноукраїнських активістів. Адже підприємство знову розпочало виловлювати рибу на Олександрівському водосховищі. Таким чином, усі вжиті місцевими рибалками заходи, як то перекриття дороги, звернення до поліції, прокуратури, депутатів різного рівня, виявилися марними. Навременно на зиму дозвіл був пристановлений. Тобто вони сиділись, нам вроді би показали, що от видите, ми відреагували. Потім, я не знаю, яким путем зайшли опять же в рибохрану республіки, порішали всі вопроси і опять почали промислові вилов риби. Спеціально це, не спеціально, закономірність це, чи закономірність, мені тяжко сказать, но факт остается фактом. Фирма опять появилась у нас на водохранилище. Не допомогло і звернення до Миколаїв рибоохорони. Представники цього відомства від рибалок не ховаються. Один з них приїхав на збори цього разу. Однак, за його словами, їх сил на всю область не вистачає. Під час курортного сезону більше уваги приділяли морському узбережжю. Нині знову відновили контроль на Олександрівському водосховищі. То, що бачать, присікають, составляють протоколи. Относительно «Антины» также составляются протоколы. Буквально сегодня был проверен промысел, процент вылова молоді составив 29, показатель при допустимому 8. Члени міської громадської організації рибалок-любителів вимагають більш ретельного контролю з боку Миколаїв рибоохорони. Готові навіть допомогти і забезпечити проживання та харчування інспекторів Южноукраїнську. Адже, за їх словами, апетити «Антини» ростуть. Нині для промислового вилову риби фірма закупила 3 баркаси та створила стільки ж бригад. Контроль провести ніякий неможливо, тому що вони рибу на березі вибирають, грузять в мішки. І Надія сказав, що там по скільки, ви сказали, по 6 тонн.
Я поправлю, там у кожної бригади більше по 10 сіток, сітки більше по 100 метрів. 32 сітки. Вони ці сітки грузять у човни і везуть, десь там вони її розбирають, перебирають. Ніхто цього не бачить, ніхто цього не контролює. Тобто бух винищується щодня. Южноукраїнці продовжують наполягати. Дозвіл, виданий Антині на промисловий вилов риби, незаконний. Олександрівське водосховище не належить до об'єктів рибогосподарської діяльності. Відповідальних чиновників активісти звинувачують у змові з рибними бізнесменами. І аби достукатися до них, готові на радикальні кроки. Перший з них – голодування. Його оголосили 10 учасників зборів. Закони дійсно не працюють, ніхто не дивиться, щоб працювали закони. Ну, я як рибак-спортсмен, тобто мені це не безразлично, все-таки судьба нашого водохранилища. Щодня рибалки збиратимуться біля Южноукраїнського палацу культури. Вони закликають до спільної боротьби учасників АТО, підприємців та інших небайдужих городян. Активісти запевняють, лише голодуванням не обмежиться. До відстоювання Олександрівського водосховища збираються залучити навіть світову спільноту і провести аналогічні акції під стінами іноземних представництв. У Центральному суді обрали запобіжний захід мешканцю Миколаєва Дмитро Кононенко, котрий 15 вересня цього року скоїв ДТП, внаслідок якого загинуло 4 робітників дорожньої служби. Представник обвинувачення, враховуючи наявні ризики та той факт, що підозрюваний з місця пригоди зник і був затриманий співробітниками поліції, просив суд обрати запобіжний захід у вигляді позбавлення волі без права внесення застави. Прокуратура Миколаївської області надзвичайно вимагає від суду обрати запобіжний захід у вигляді тримання під варту строком на 60 днів. Якщо можливість змінити на домашній арешт? Обрати запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. З урахуванням тяжкості злочину та його наслідків, відсутності у підозрюваного міцних соціальних зв'язків у Миколаєві та наявності зв'язків серед моряків, котрі постійно перетинають кордон морським шляхом, суддя ухвалив рішення обрати запобіжний захід у вигляді утримання під вартою строком до 14 листопада з правом оскаржити ухвалення суду протягом 5 днів. Звісно, почуваю зболівання родичам. Я думаю, мої слова мало чи допоможуть. Я искренне сочувствую и соболезную, не понимаю, что ни прощения, ни оправдания моему поступку нет. На момент скоєння злочину підозрюваний був у стані алкогольного сп'яніння. Субота, 17 вересня, оголошена днем жалоби за загиблими у страшній дорожньо-транспортній пригоді. Усі заплановані розважальні заходи перенесені. Денис Костенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Поліцейські Центрального району затримали зловмисницю, яка завдала смертельного поранення співмешканцю. До Центрального відділу поліції Головного управління Національної поліції в Миколаївській області надійшло повідомлення про те, що в Миколаєві в квартирі будинку по вулиці Селікатній бригадою швидкої медичної допомоги констатовано смерть 35-річного чоловіка. Лікарі, оглянувши тіло, виявили у померлого проникаюче неживе поранення грудної клітки. Для встановлення остаточної причини смерті труп направлено для проведення судово-медичної експертизи. Є вже статус підозрюваного. Співмешканка вбитого. Міра запобіжного заходу ще не обрана, але буде обиратися на протязі 2 днів зараз. Все. Про підозру вже повідомлено. Спочатку співмешканка загибла, стверджувала, що її чоловік вийшов з оселі до крамниці, повернувся вже із пораненням. Але при перевірці інформація не знайшла свого підтвердження. Жінка почала плутатись у поясненнях, а потім зізналась правоохоронцям, що після сварки власноруч завдала чоловікові удару ножем. Помню себе вже в РУВД. А чому ви не помните? Тому що була в алкогольному стані. Слідчим відділенням Центрального відділу поліції розпочато кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство», санкція якої передбачає покарання позбавленням волі на строк від 7 до 15 років. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. В суді Заводського району Миколаєва відбулось засідання у справі одеського судді Олексія Бурана. Суддівська колегія зачитала рішення стосовно обрання запобіжного заходу до правника, якого спіймали на хабарі. Колишній представник Феміди підозрюється в одержанні неправомірної вигоди в розмірі 500 000 гривень. Також під час затримання він влаштував стрілянину по слідчим Національного антикорупційного бюро. Посилаючись на низку обставин в сім'ї підозрюваного, захист наполягав на зміні запобіжного заходу утримання Бурана. Продовжити дію запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно Бурана Олексія Миколайовича, задоволені клопотань захисника Голотої про повернення обвинувального акту прокурору та скасування відносно Бурана запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відмовити.
Задоволені клопотання захисника Бабчука про негайне звільнення обвинуваченого Борона з-під вартою відмовити. Скарги захисника Бабчука залишити без задоволення. Захисники підозрюваного не задоволені результатом судового засідання. Вони вважають, що суд прийняв рішення всупереч карно-процесуальному кодексу. Он не имел права продлевать сроки содержания под стражей, он не имел права рассматривать ходатайство, которое давал прокурор о продлении сроков. Это не та стадия судебного процесса. Суд вышел за пределы своих полномочий, мы так считаем. Але, як відомо, в медалі два боки. Суд прийняв законне та обґрунтоване рішення, призначив кримінальне провадження до розгляду та продовжив запобіжні заходи, обрані обвинуваченим на стадії досудового розслідування. Всі клопотання і всі наслідки їх вирішення відповідають вимогам чинного кримінального процесуального закону, є законними та обґрунтованими. Наступне судове засідання по справі судді Хабарника відбудеться 15 листопада цього року. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївський зоопарк попросив у депутатів 300 тисяч гривень на відеоспостереження та додаткову охорону. Це питання розглядалось на засіданні комісії з охорони здоров'я, освіти, медицини та культури Миколаївської міської ради. Питання про додаткову охорону виникло після цинічного отруєння Пуми та Барса. Депутати пропозицію підтримали. Виділені кошти планують витратити на встановлення 30 камер відеоспостереження, а також фінансування двох постів охорони в зоопарку. Крім того, комісію було рекомендовано зробити більш жорсткими тендерні умови для фірм, що забезпечують охорону зоопарку. Миколаївське видавництво отримало відзнаку на книжковому форумі у Львові. Урочиста церемонія вручення премії «Найкраща книга форуму 2016» відбулася у Львівському національному театрі опери і балету імені Соломії Крушельницької. Особливу подяку видавництву «Іліон» за серію історичних книг, представлену на форумі, надав Національний університет «Львівська політехніка». Зазначимо, що видавництво засновано у 2003 році, видає наукові, енциклопедичні, довідкові видання, художню, дитячу літературу та підручники для вищих навчальних закладів. Має власну поліграфічну базу. Нещодавно презентували випуск журналу «Соборна вулиця», що також друкується у видавництві «Іліон». Миколаївські рятувальники завітали до дошкільного навчального закладу номер 47 «Барвінок», який розташований у Інгульському районі міста Миколаєва, та провели інформаційно-просвітницьку акцію «Діти – забезпечне майбутнє». В рамках заходу співробітники ДСНС навчали малечі основним правилам безпечної поведінки в побуті під час відпочинку на природі, біля води та багато іншого. Окрему увагу було приділено відзначенню Дня рятувальника, що святкуватиметься в Україні 17 вересня. Фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій розповіли дошкільнятам історію становлення служби порятунку, про зміни, що відбувалися у різні роки, завдання, які рятувальники виконують щоденно. Канун своего праздника профессионального и представили свою программу, в которой познакомили детей в игровой форме с правилами пожарной безопасности. Мы, в свою очередь, хотим поздравить их с Днем спасателя. Крім того, дітлахи дізнались про те, що цього року Державна служба України в надзвичайних ситуаціях відзначає 20-ту річницю з дня заснування окремої та самостійної структури. Ця програма зовсім нова, абсолютно. Діти не тільки ознайомлюються, діти соприкасаються з тим, що нас супроводжує. Ну, це бойова одежа. Вона зовсім проще зроблена, ніж у наших спасателів-рятівників. І з іншої сторони, те, що вони бачать, те, що вони знайомляться, це все близько. Діти з захопленням слухали розповіді. Особливо до вподоби малюкам стала ігрова частина програми, під час якої вихованці садочка мали нагоду закріпити знання з питань безпеки життєдіяльності, а заразом і трохи побавитись. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні творцю мультфільму «Їжачок в тумані» виповнилося 75 років. Юрій Норштейн брав участь у створенні дитячих картин, на яких виросло не одне покоління. В
В першу чергу художник відомий всьому світу як автор культового мультфільму «Їжачок в тумані». Хоча Юрій Норштейн створив безліч цікавих мультфільмів. Наприклад, всім відомі «Канікули Боніфація», «Рукавичка» чи «Бурашка». Історія про їжачка, його друга ведмедика і білого коня в 2003 році за результатами опитування 140 кінокритиків і мультиплікаторів різних країн була визнана кращим мультфільмом всіх часів. Сюжетна лінія відомої історії полягає лише в тому, що їжачок відправляється в гості до ведмедика, який запросив його пити чай і дивитись на зорі, і заблукав. Але, як і всі мультфільми Норштейна, «Їжачок в тумані» – це більше, ніж казка, це філософська притча. Тому стрічку розібрали на цитати відразу ж після її виходу на екрани. До сих пір головний герой мультфільму вважається не тільки візитною карткою свого автора, але й символом всієї радянської анімації. І це вся інформація на сьогодні. Я прощаюся з вами. Бажаю вам всього найкращого. Хай щастить! Працівники заводу імені 61 комунара вимагають виплатити зарплату та припинити знищувати підприємство. Борги перед людьми вже за 2 роки. В цехах відключили електрику. Верстати і крани ріжуться на металобрухт. На чергові збори колективу запросили представника профспілок у парламенті Сергія Капліна, щоб разом шукати виходи. Я вважаю, проблеми дві. Перша, саме важлива проблема – це ваша зарплата. Раз. Вторая проблема – і не потрібно її упускати. Это дальнейшая деятельность предприятия. На сегодняшний день задолженность по заработной плате на заводе 37,5 миллионов гривен. Люди виходили на акції, виграли суди, але коштів до виконавчої служби не надходить, тому вже готові на рішучі кроки. Висунули владі вимоги, зібрали підписи. Якщо в найближчі дні не повернуть гроші, не звільнять директора та не представлять план порятунку заводу, можуть перекрити Одеську трасу і навіть підуть далі. Ми готові до, я вважаю, найрадикальнішого кроку – це піша хода всього трудового колективу в Київ до Кабінету міністрів, Верховної Ради, Адміністрації президента. І з розбиттям наметів там і вимог виконати наші умови. Заводчани нардепа підтримали. За рішучі кроки і мешканці одного з миколаївських будинків. Тут люди звернулись по допомогу до народного депутата з приводу встановлення Миколаївгазом лічильника на блакитне паливо, але загального на весь будинок. Получается, у меня две конфорки, это варочная плита стоит, духовка электрическая. Получается, мне распределяют всю эту оплату, всю сумму на весь дом. Почему я должна платить лишние деньги? И мне подсказали, что есть такой Сергей Николаевич Каплин, что он может помочь нам. Мешканці будинку не готові платити більше, ніж витрачають. І встановлення таких лічильників – це пряме порушення закону. Сергій Каплін зазначив, що в деяких областях таке свавілля вдалося припинити. Ви не обязаны разрешать облгазу ставить один лічильник, один счетчик на дом, не обязаны. Вы имеете полное право отказаться. И я приехал рассказать всему региону, чтобы они обращались ко мне или с письмами, или звонили мне по телефону. И мы готовы включиться и защитить людей. Народний депутат залишив миколаївцям зразки заяв, за якими вони можуть вимагати у Миколаївгазу свої законні квартирні лічильники та типові судові позови, щоб захищатись. А ще дав всім свій номер телефона, щоб сигналізувати про проблеми.